І наступна зупинка президента у Дніпрі – перший в Україні музей АТО «Шляхами Донбасу». Тут він мав невелику екскурсію, а потім вже без преси зустрівся із волонтерами. За один робочий день у Дніпрі президент побачив не лише дитсадок і військову частину, а всі шляхи Донбасу. Дебальцево, Авдіївку, Широкіно та інші міста з відстані витягнутої руки. Покажемо президенту нашу символічну і філософську експозицію. Пройдемо от з цим шляхом, який ми проложили, шляхом Донбасу, як називається наша експозиція. Зупинимося на патріотичному підйомі та героїзмі українських воїнів. Попередній візит президента у Дніпро, ба навіть ще у Дніпропетровськ, був у жовтні 2015 року. Тож він не вуличну експозицію бачить вперше, а вже цікавиться внутрішніми роботами. У планах робочої групи створення відеозалу для перегляду панорамних відеофільмів зі звуковими ефектами. Зал основної експозиції з матеріалами, які покажуть етапи відродження української армії, формування волонтерського руху, служіння капеланів і роботу медиків, а також зал пам'яті. Мы хотим рассказать о работе, которую делали мои коллеги и я, которая связана с формированием экспозиции, внутренней экспозиции. В зале памяти мы хотим рассказать о 450 днепропетровских воинах, которые погибли. Рассказ будет иллюстрирован обязательно вещами личными, фотографиями, воспоминаниями друзей, родственников. Но есть очень такие удивительные вещи, ну, например, шахматный набор воина, который погиб, который был очень хороший шахматист. Книга, которая недочитана, вещи личные. Президент був небагатослівним, у музеї не затримався. Але військовослужбовці раділи і такій увазі з боку головнокомандуючого. Він прекрасно знає, що потери ці не напрасні, що фронт тримається. І то, що тут немає війни, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Сумської областях. Це наша спільна заслуга. І тих пацанів, які там на фотографіях вбиті, і тих, хто повернувся, ходив вже кілька разів і ще пойде, і тих, хто зараз служить, і його в тому числі, как главнокомандующего Верховного этой армии. И хорошо, что он приезжает, хорошо, что он посмотрит музей. Хорошо, что они создаются. Вот у нас в Харькове нет такого пока, а надо бы тоже создать. Анастасия Фесюра, Тарас Иванов, новини 9 каналу.